Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі Квітканута. Сьогодні буде таке коротеньке відео, але в мене дуже багато інформації, якою я хотіла поділитися саме з вами. Почалось десь 2 тижні тому, в мої приватні повідомлення полетіло дуже багато запитань від вас стосовно живцювання. Коли ми вже починаємо живцювати, що для цього потрібно. І саме по цій причині я вирішила зняти сьогодні відео. Але в цьому відео буде не тільки про живцювання. В цьому відео я хочу оголосити знову ж таки розіграш. Але про розіграш поговоримо трішечки пізніше. Зараз дуже вас попрошу підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, а також напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Стосовно живцювання. Дивіться, я ще не живцюю. Це я вважаю, що зараз ще рано живцювати. Починаю я живцювати десь в першій половині лютого. І запрошую вас разом зі мною почати живцювання. Я думаю, що я буду виходити у прямі ефіри, і ви зможете мені задавати будь-які питання, там просити щось показати, розповісти, і це все буде у прямих ефірах. Я думаю, так буде цікавіше. Не знаю ще, як робити ці прямі ефіри, ніколи не робила, але, мабуть, час вже починати. Чому не живцюю зараз? Дивіться, коли ми живцюємо гортензію, гортензія дуже швидко дає нам корінчики. Вона гарно нарощує кореневу систему. Але після того, як рослинка наростила кореневу систему, нам потрібно її десь зберігати. Оскільки в мене дуже мало місця, і для цієї рослини потрібен такий період адаптації, то я вирішила, що я буду живцювати вже ближче до весни, щоб мати змогу, наприклад, ці рослини, які вже укоріняться, які в мене постоять в тепличці. До речі, про тепличку відео, хто не бачив, перейдіть, ссылочку я лишу під цим відео, перейдіть, подивіться, яку тепличку я в минулому році робила для своїх рослинок. Тепличка у мене була зроблена в звичайному неопалюємому гаражі. І для того, щоб не витрачати зайвий ресурс, тобто електроенергію, я намагаюся живцювати вже ближче к весні. Ці рослини, які живцюються, наприклад, зараз, да, зимою, в січні, то я можу вам точно сказати, що рослини, які ми живцюємо навесні, вони доженуть рослинки, які живцюються зараз, і навіть ще переженуть. Оскільки ми рано живцюємо рослину, січень, якщо ми беремо до прикладу, то ця рослинка і раніше постаріє. Тобто вона не буде високою, вона буде низенькою, якщо ви бачили в минулих моїх відео, минулорічних, живцювання навесні, але я там теж починала десь з кінця січня, щось у мене там було таке натхнення живцювати, руки чесалися і я живцювала. То якщо порівняти рослини, які я живцювала там в січні, і рослини, які я живцювала на початку березня, то ті рослини, які в березні живцювалися, то вони догнали ці рослинки і перегнали, вони були і вищі, і саме ось ці рослини ви бачили квітучими. Це були весняні мої живці. Це стосовно живцювання. Стосовно питання задавали, що потрібно для живцювання, де купити той самий агроперліт, чи потрібен він, чи не потрібен. Саме для вас я вирішила зробити такі бокси. Бокс для живцювання. В цьому боксику я вирішила зібрати повністю все, що вам необхідно для живцювання. Це буде торф, це буде агроперліт, це буде водорозчинне добриво для нарощування кореневої системи. Я ще не вирішила, яке. Я передивлюсь свої світлини, свої записи і згадаю, яке добриво, що мені більше подобалось в минулому році, тому що кожен рік щось у мене змінюється. І що мені більше подобається, то я вам про то я вам і розповідаю. Наприклад, інколи бувають такі препарати, за якими просто забуваємо, але згадуємо і розуміємо, що він працює не гірше, а інколи і краще за той препарат, яким ми користуємось там, наприклад, зараз. Там будуть обов'язково рукавички, там буде укорінювач Grandis. Насправді, стосовно укорінювача, я можу вам точно сказати, що гортензія – така рослина, яка укорінюється і без укорінювача. Але ви знаєте, укорінювач в нас як такий оберіг. І якщо ми опилюємо цю
цей живець-укорінювач, він має 100% заживцюватись. Тому укорінювач я вкладаю, тому що багато з вас питали, де купити цей грандіс. Я все вирішила купити і робити такі боксики для вас, щоб ви не шукали там на по різним сайтам, щоб ви могли собі замовити цей бокс, вам цей бокс прийшов, і ви знали, що у вас є абсолютно все для живцювання і для вирощування цієї рослинки. Обов'язково в бокс я вкладу або актелік, або вертім'як. Я ще подумаю, подивлюся, цей препарат обов'язково я вкладу, тому що коли ми розмножуємо у приміщенні, в будинку, да, як це ми робимо зимою, коли ми розмножуємо свої рослини, то у нас в приміщенні сухе повітря, і в таких умовах дуже часто заводиться павутинний кліщ. І рослини потрібно захищати від нього. Тому обов'язково він буде також в цьому боксику. Ще я вирішила в цей боксик вкласти ось такі. Ось такі гарні кольорові горщики для того, щоб коли наросте вже корнева система у вашої рослинки, ви змогли пересадити ту рослинку ось такий гарненький горщичок. І також для вирощування гортензії в горщику я вкладу осмакот. Для того, щоб ви були впевнені, що ваша рослинка буде гарно рости, нарощувати кореневу систему, зелену масу, а також, можливо, і в кінці літа вона у вас заквітне. Стосовно квітування живців. У мене є відео на каналі, так само напишу посилання під цим відео, там, де я порівнюю гортензії різного терміну живцювання. Там були у мене гортензії весняного живцювання, початок літа, здається, і кінець літа. І там можете подивитися, коли ця рослина може заквітнути, яка коренева система в тих рослин, все можете подивитися. Посилання лишу в описі під цим відео. В цьому боксику я зібрала для вас повністю все, що буде вам необхідно для живцювання. Це для того, щоб вам облегшити ці пошуки, де вам купити один препарат, чи де вам купити якийсь агроперліт, чи якісь рукавички, чи горщики. Я вирішила зібрати вам повністю такий бокс. Ви відкриваєте боксик і ви знаєте, що вам робити. Усі інструкції по живцюванню, як живцювати, у мене, по-перше, є на цьому каналі. По-друге, я буду живцювати разом з вами. І в нас ще є 2 тижні. Щоб підготуватись до цього живцювання, і саме час вже думати, що ми будемо живцювати, де ми будемо живцювати, і що ми висадимо потім наші рослинки. Це буде боксик номер 1. І будуть ще 2 боксики. Такі самі боксики, але туди ще буде входити будь-яка гортензія на вибір. Десь отут напишу сорти. Я думаю, що це буде серія Petit. І, скоріш за все, це буде новинка крем-брюле. Це я роблю для того, щоб вас заохотити до живцювання. Ви купуєте собі рослинку, яку висаджуєте у горщик, і вона чекає до весни. А тим часом ви можете зрізати з неї гілочки, поставити водичку і живцювати разом з нами. І, як обіцяла, у нас буде розіграш. А розіграш у нас буде 20 лютого. 20 лютого буде рік каналу Квітканута. І саме з цього приводу я вирішила зробити такий собі розіграш. Умови незмінні, ви маєте бути підписані на цей канал, поставити вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар під цим відео. Звичайно ж, чим більше коментарів, тим більше шансів у вас на перемогу. Переможця буде у нас 2. Один переможець буде з коментарів, які будуть написані під цим відео, а другий переможець у нас буде, я думаю, що я візьму будь-яке відео, яке вийде після цього відео, тому що там у нас почнеться вже живцювання. Я візьму так само коментарі у розіграш, і там буде ще 2-й переможець. Я думала, яку гортензію розіграти. Давайте зробимо таким чином. Щоб я не обирала сорт гортензії, я хочу дати можливість переможцю самостійно обрати будь-який сорт, який є в мене в наявності. 20 лютого о 20:00 я оголошу переможця.
Хотіла вам ще подякувати за величезну кількість привітань із Новим роком, із Різдвом. Я їх всі перечитую. Мене це дуже тішить. Я навіть не можу вам передати, наскільки в мене багато емоцій визивають ваші коментарі. Вони всі такі дуже щирі, і це прям відчувається. Я запрошую вас до спільноти «Квітканути», яка є в Телеграмі. В нас просто неймовірна група, в нас неймовірні люди, дуже багато корисної інформації. Люди діляться своїм досвідом, люди діляться світлинами своїх рослин. До речі, в Телеграм-групі я теж роблю розіграші. Я думаю, що на 14 лютого я зроблю розіграш саме в Телеграм-групі. Тому переходьте, посилання на Телеграм-групу я лишу також в описі під цим відео. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.